Евказолін – створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін. Продовжуємо нашу роботу в ефірі. Мене звати Інна Марецька. Дякую, що залишаєтеся разом з нами. Говоримо знову про те, що відбувалося на Росії. Кремль неспроможний задовольнити вимоги ультранаціоналістів щодо війни з Україною. Таке сьогодні зранку пише Інститут вивчення війни. Там аналізували ситуацію на Брянщині і кажуть, наводять певні приклади і реакції російських посадових осіб, блогерів на цей інцидент. Ми знаємо, що речник Кремля Пісков відмовився коментувати питання щодо зміни статусу спеціальної військової операції на війну через цей інцидент. Очільник ПВК Вагнер Пригожин каже, що Росія дозволила Україні порушити свої якісь начебто червоні лінії. Посадовці, окупанти і колаборанти закликають Кремль посилити безпеку, провести операцію відповідь. Кадиров закликає обстрілювати цивільне населення. Тобто, отакі от класичні заяви. Володимир Фесенко, політолог, є з нами на прямому зв'язку. Моє вам вітання, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Володимире, от ситуація в Брянській області. На вашу думку, що це було? І от ми бачимо це невдоволення діями Кремля серед російських блогерів і націоналістів, так, які очікали на офіційне оголошення війни. В Держдумі закликають все-таки завершити їхнє СВО і оголосити, як вони кажуть, справжню війну. Чи побачимо ми це? І що це змінить? Ну, якщо навіть оголосять справжню війну, і що це змінить? Дуже проста відповідь. Нічого це не змінить. В всякому разі для нас. Абсолютно нічого. Справжня війна іде з 24 лютого минулого року. Справжня війна з застосуванням авіації, ракетних ударів по Україні, повномасштабні військові дії. Чому Путін не оголошує справжню війну? І, до речі, не оголошує нову хвилю офіційної мобілізації. Неофіційно вона продовжується. Щодня вона продовжується. Просто Росія вирішила уникнути, ну, скажімо так, такої хвильової форми мобілізації, масової мобілізації, там, щоб там не робити офіційних оголошень, не лякати власне населення. От в Кремлі зараз, мені здається, вони перед дилемою. Що робити? Вони не можуть виграти цю війну, але не хочуть програвати. І вони дійсно не можуть зараз посилити офіційно ескалацію цієї війни, тому що це може створити проблеми всередині Росії. Що ж до подій в Брянській області? Ну, я вам скажу так, галасу багато, а ну, якийсь там реальний воєнний ефект дуже і дуже обмежений. Але медійний ефект дуже великий, і головний негатив для російської влади полягає в тому, що війна так потрохи, непомітно майже, стихійно переноситься на територію Росії. І з одного боку, нібито Путін це може використати в своїх інтересах, він же хоче перетворити цю війну в народну. Але народ щось не хоче її сприймати як свою війну. Він, ну, основна маса цього російського народу, вона скоріше хоче заховатися, закритися від цієї війни. Але от страхи, особливо в прикордонних регіонах Росії, да, вони зростають. І ну, перша інформація з місць, саме от з місця цієї події, вона свідчить про те, що місцеві жителі жаліються, що держава російська, велика держава, не може їх захистити, тому що армія туди прибула через декілька годин після рейду, ну, цих то лі диверсантів, то лі російських націоналістів, хоча більше схиляється, ну, скажімо так, інформація підтверджує реальність цих фігур, які себе заявили, як цей російський корпус. У них там своя війна з Росією. Ну, а у нас, я думаю, ставлення, да, хто б не воював з Росією, хай воюють. Це хоча б опосередковано, але відповідає нашим інтересам. Якщо говорити про страхи, як ви думаєте, чому він скасував свої екстрені збори і виступи? Це Путін перелякався за свою власну безпеку? Чи виявилося, що немає що сказати? Ну, я думаю, що не було готовності до швидкої реакції. Взагалі, я знаю навіть от із наших джерел, де і росіяни про це кажуть, сигнали до Путіна доходять не так швидко.
Але якщо доходять, починається така напівпаніка. Як реагувати, що робити. Тому замість поїздок, да, вирішили там терміново зібрати щось на кшталт Ради безпеки в звуженому форматі, щоб, ну, з одного боку продемонструвати, що є реакція. Ситуацію займаються, що вище керівництво, воно буде вирішувати проблему. А з іншого боку, вони, я думаю, що дійсно для себе з'ясовують, що з цим робити далі. Ну і плюс традиційна функція таких зібрань, треба зробити, як, ну, є таке гарне російське слово, наганяй. От головний начальник в Росії має, да, зробити втик, наганяй своїм підлеглим за те, що вони так погано працюють, що дірявий кордон, що дрони залітають. Всіх додавіть, як він сказав. Да. Так що тут така традиційна бюрократична функція. Але, ви знаєте, от в Росії от, дійсно обговорюють своїх пропагандистських різних майданчиках, від пабліків в соцмережах до телебачення, як треба покарати Україну. Ну і як? От вони, те, що вони називають, те, що от ви цитували, ну так слухайте, вони і так вже це роблять в Україні. Обстріляти ракетами, так обстрілювали вже неодноразово, зверніть увагу, вже давно не стріляли, мабуть, ракет не вистачає. Або накопичують для нового удару. Дерге теж посилати в Україну, ну так посилали. Війська і так воюють в Україні, і військ не вистачає для повноцінної війни. Тому я думаю, що набір засобів реагування у них дуже обмежений. Плюс от Кремль змушений маневрувати. Він, з одного боку, не хоче занадто лякати своє населення, а з іншого боку, да, треба ж демонструвати якусь войовничість. Але більше це формація таких пропагандистських акцій. Так що, я думаю, реагування буде переважно пропагандистське, ну, щоб задовольнити от власну партію війни. А ви сказали, що у Путіна певні проблеми з доступом до інформації оперативної. Тобто ми розуміємо, що він не читає інтернет, він не дивиться пабліки, він все отримує в папках, так? Да, саме так. І ну, в деяких випадках інформація про погані новини доходить до нього аж наступного дня. Ну, а зараз, оскільки ситуація стала занадто скандальною, то, ну, скажімо так, пройшло декілька годин, поки до Путіна дійшло, ну, і далі вже почалися розноси, історичне реагування. І те, що дуже показово, коли запитали Піскова, Пісков вже такий другий голос Путіна, офіційний голос. Коли Путін мовчить, замість нього має право висловлюватись Пісков. А Пісков не знає, що казати. Його запитують, да, що там от буде якась зміна формату війни, замість СВО буде, як він каже, КТО, контртерористична операція. Або там воєнний стан оголосять, якщо не по всій Росії, то хоча б в прикордонних з Україною регіонах. А Пісков не знає, що сказати, тому що у нього немає інформації. І оце, до речі, теж діагноз нинішнього стану російської влади. Російська влада, вся машина, вона зациклена на Путіна. А Путін не встигає своєчасно оперативно реагувати. Ну, на всякому разі, на ті дії, які не пов'язані з Росією. Коли вони там самі щось планують, ну, безумовно, да, віддають накази, ну, і далі там вже всі мають працювати. А от коли проблема надходить з України або з Заходу, то оперативного реагування немає, тому що дійсно Путін інформаційний, він живе в 20-му столітті. От як радянські керівники. Чи то він не довіряє інтернету, я не знаю, да, вважає, що, мабуть, це, да, теж коварна западна технологія, мабуть, за його думкою. І там теж можуть бути, я не знаю, інформаційні бойові комари, які можуть вразити аж самого російського начальника. Але так чи інакше, да, от він ігнорує традиційні канали комунікації, вніше, ігнорує нові інформаційні канали комунікації, а традиційні уповільнюються і аналіз ситуації, і процес ухвалення рішень. Ви сказали, що цей інцидент, він в військовому плані, ну, мало ефективний. А який
Очевидно, що ці всі ролики розлетілися соцмережами, і які це ці заклики цих добровольців мали морально-психологічний ефект чи не мали? Дивіться, от я прихильник, чому сказав, що ефект обмежений. Медійний ефект дуже великий. І, в принципі, він працює скоріше на наші інтереси. Тому що для росіян це ще одна ознака того, що не така вже велика Росія і купа проблем є, зокрема, з захистом від кордонів. Я все ж таки прихильник не просто, знаєте, ефектних акцій, коли багато галасу, а щоб був якийсь військовий ефект, не просто там водокачку підірвали в селі, щоб, да, це був удар по військовому об'єкту і удари по нафтобазах, там от в Туапсе, або по аеродромах, вони мають набагато більш важливий для нас ефект, саме воєнний ефект. Але от важливо, що є відчуття у росіян, що їх держава вже їх не захищає, і що війна поступово приходить в Росію. Оце дуже важливий ефект. Поки що він не має такого масштабного значення, але те, що такі настрої вже з'являються, це вже добре. Воно поступово, я думаю, буде руйнувати цей російський стереотип, дуже поширений, що Росію не можна перемогти, Росія завжди виграє війни, хоча історія просто, скажімо так, цю тезу спростовує, купа прикладів, коли Росія програвала війни. Але, тим не менше, це дуже поширена думка. Теж уявлення, що Путін всіх захищає, виявляється, не всіх, і погано захищає. Але в чому проблема? Навіть ця історія з російськими цими націоналістами, які себе назвали таким добровольчим корпусом, розумієте, там дуже суперечливі фігури. В іміджовому плані, я розумію, теж історія знає купу прикладів. Колись всі, хто воював з російським самодержавієм, вони там, наприклад, в першу російську революцію і там звертались за допомогою до Японії. Відомий приклад Пілсудський. Пілсудський співпрацював з японськими спецслужбами, щоб воювати з російським самодержавієм. Купа таких прикладів є. І зараз теж різні російські опозиціонери, в принципі, в тій чи іншій формі можуть допомагати Україні. Але в чому суперечливість? Йдеться про праворадикалів російських, і це, скажімо так, публіка, до якої дуже насторожено ставляться на Заході. Плюс це російські націоналісти. Зараз вони з Путіним воюють, а післязавтра можуть воювати з нами. Публіка така, м'яко кажучи, неоднозначна. Тому я обережно ставлюся до саме таких персонажів. І версія, яка теж обговорюється, навіть в російських опозиційних ЗМІ, чи нема тут ознак провокації самих російських спецслужб. Поки що, скажімо так, ця версія не підтверджується, але тим не менш, треба завжди брати до уваги, що в різних таких нібито терористичних актах, як кажуть, в Росії. Вони ж відразу це назвали тероризмом. Хоча удар по Запоріжжю... І навіть сказали, що будуть скаржитися кудись міжнародним партнерам, тільки не зрозуміло кому. Да. Тому що у них міжнародні партнери, да, Північна Корея і Іран. Або ті, хто від них залежить. Там Ерітрея, Нікарагуа, або там Лукашенка. Навіть Китай так трохи дистанціюється від нинішньої путінської Росії. Але тим не менше, вони, да, намагаються пропагандистськи це використати, назвати тероризмом. Хоча те, в чому Путін звинувачує зараз, Росія робить в Україні в набагато більших масштабах. Вбиває цивільне населення, ракетні атаки по містах, коли гинуть просто мирні люди, і ми це бачили, остання така трагедія в Запоріжжі. Катівні, там стільки прикладів, вже розслідування міжнародні йдуть, документація всіх цих жахів і воєнних злочинів Росії. Але це путінський стиль. Він звинувачує завжди Україну, Захід в тому, що робить сам, причому робить в великих масштабах. Це стиль російської пропаганди і це світогляд Путіна. Він же в це щиро вірить. Це теж проблема. Зверніть увагу, теж його реакція
він як сказав, там, ну, там спочатку про терористів, а потім це люди, от, які хочуть у нас відібрати історичну пам'ять, відібрати нашу історію. Розумієте, він зациклений. От коли там у нас цитують, що його головні радники – це Петро І і Катерина Велика, да, ну багато хто з великою іронією це сприймає, що це такий жарт. Ні, він зациклений, він занурений. От, він себе мислить теж от, як новий російський імператор, він хоче да, прироста російських земель, на розширення Росії. Да. Він мислить категоріями навіть от, в цьому сенсі, навіть не 20-го, а 19-го століття. І оце біда, біда і для нас, і для самої Росії, і для всього світу, що така людина зараз керує великою країною за масштабами, та ще країною з ядерною зброєю. До речі, про ядерну зброю і про цей договір, і взагалі про те, що Блінкін і Лавров на саміті G20 поговорили вперше від початку війни. Як ви думаєте, про що могло йтися і що можна встигнути за 10 хвилин, оскільки це неофіційна розмова, зустріч, саме скільки, кажуть, тривала вона в кулуарах? Ну, тут важко сказати, скажімо так, що вони встигли проговорити. Я думаю, що тему договору про ну, призупинки, там же теж специфічно, призупинки участі Росії в договорі про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, я думаю, що да, скоріше за все саме про це говорили. Ну і, можливо, там Блінкін цікавився, яка зараз позиція Росії, до чого вони готуються, і да, чи готові вони до серйозних якихось переговорів, а не до імітації. Тому що, да, 10 хвилин – це мало. В принципі, Сполучені Штати тримають певний контакт з російською владою. Правда, це епізодично відбувається. Ну, от нещодавно стало відомо, що керівник ЦРУ Бьорнс розповідав про свої переговори минулого року з Нарышкіним. До речі, якраз йшлося от про той самий договір. Але от історія з договором, іменно з призупиненням участі Росії, вона дуже показова. З одного боку, це нібито шантаж Заходу і всього світу, що бачите, у нас є ядерна зброя, і ми от зараз відмовляємося від наших міжнародних зобов'язань і можемо збільшити свою ядерну зброю. Хоча фахівці, навіть російські, кажуть, що технічно Росія зараз не здатна це зробити. А з іншого боку, російська влада каже, але ми не виходимо, тільки призупиняємо участь в цьому договорі. І це сигнал про торги. Вони готові торгуватися, готові домовлятися, але в пакеті з війною в Україні. От це теж стиль Путіна. Він однією рукою погрожує, іноді всерйоз, на жаль, війною справжньою може погрожувати Заходу. І одна з цілей нинішньої війни проти України – це шантаж Заходу. Путін думав, що він швидко захопить Україну і змусить Захід виконувати свій ультиматум, який висунув ще наприкінці 2021 року, про те, що НАТО має відійти на кордони 1997 року. Але ці плани провалилися. Ну і зараз теж шантаж, але вже в менших обсягах. І в той же час сигнали про можливість торгів з Заходом. Тому от Путін зараз коливається. Я ж кажу, у нього масштаб, набір і масштаб інструментів для реагування обмежений. Виграти він вже не може, але програвати теж не хоче і намагається от хоча б точково шантажувати Захід, зокрема, ризиками затягування війни. От, я думаю, в цьому головний сенс його дії останнім часом. Пане Володимире, ми ще встигаємо обговорити і Китай. Минулого тижня ми всі обговорювали попередження США про можливе постачання зброї до Росії з Китаю. Я чула в одному з ваших коментарів, що це може бути спеціальний злив Китаю, ви казали. Олексій Данілов каже, що Китай не має бажання, на його думку, надавати Росії зброю і ставати на її бік. То що це за гра взагалі відбувається? Якась багатоходівка? І яке місце України в цій партії? Ну, тут і місце України, і місце Росії, скоріше, знаєте, як зовнішніх об'єктів в розборках між Китаєм і США. Причому, ну, Китай більше хвилює не Україна і навіть не Росія, Тайвань.
Тайвань і постачання зброї Тайваню з боку США. І тому китайці, на мій погляд, вони теж намагаються шантажувати американців от темою зброї. Мовляв, якщо США постачають зброю Тайваню, то ми можемо постачати зброю Росії. Я згоден з Даніловим в тому сенсі, що об'єктивно, з точки зору, перш за все, економічних інтересів Китаю, нема сенсу зараз Китаю вставати на бік Росії і давати напряму, офіційно і масштабно давати зброю. Ні, я думаю, що це не в інтересах Китаю. Вони можуть там якісь там електронні компоненти або компоненти для дронів постачати. Да, це можливо. Але будуть це робити через компанії окремі, які не працюють на західних ринках, через посередників. І так, щоб, знаєте, трошки допомогти росіянам, ну, продемонструвати, що партнерські відносини продовжуються, ну, і щоб Росія не програла остаточно нинішню війну. Але все ж таки головний інтерес Китаю, і він заявлений от навіть в їх позиції по війні між Росією і Україною, це мир. От неважливо, на яких умовах, як домовляться. От головне, щоб було, щоб був мир, щоб це не заважало світовій торгівлі. Я думаю, що от така подвійність позиції Китаю, з одного боку, да, зацікавленість з точки зору економічних інтересів. Але ж є план президента про мир, і якби вони погодилися на всі ці пункти, які запропонував президент, був би мир. Ну, ви маєте на увазі нашого президента? Так. Да. Ні, ну, слухайте, тут вже інший бік інтересів Китаю – протистояння з Сполученими Штатами. Оскільки вони сприймають війну між Росією і Україною, на жаль, в контексті протистояння з Сполученими Штатами. І якщо Росія воює не тільки з Україною, а, на їх думку, хоча б опосередкована із Заходом, з НАТО, а це означає і Сполученими Штатами, тому вставати на бік України вони не можуть. Оце нам треба об'єктивно розуміти. Щоб не було ілюзій, що там китайці можуть підтримати наш план. Ні. Те, що пропонує Зеленський, формула миру Зеленського, дуже добре, що її схвально сприймають от на Заході, і багато міжнародних організацій підтримала. Але ну, фактично це означає, що Росія має визнати свою поразку, вийти з України і заплатити за цю війну. Від фінансового виміру до покарання військових злочинців. Ну, Китай це не підтримує, будемо реалістами. Але в той же час, от Китай, я думаю, що він демонструє, що він готовий бути учасником переговорів. Одним з посередників, да. Це можна брати до уваги, і Зеленський, до речі, відреагував на це на своїй прес-конференції. Він навіть запросив Сі Цзіньпіна приїхати в Київ. Тому така зустрічна дипломатична гра, залучення Китаю в переговорний процес. Нічого поганого в цьому немає. Але одночасно, щоб ми не мали ілюзії, що китайці можуть там нас підтримати, ні. Вони будуть грати тільки в своїх інтересах. Почули вас. Володимир Фесенко, політолог, був в нашому ефірі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.